Хочу всіх привітати. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри в Ісусі Христі, Церква Господня, діти Божі, мені приємно бути серед вас, зібрані Божих дітей, і разом славити Господа, разом чути Слово Боже, і разом молитися перед Ним. Слава нашому Господу! Ви знаєте, цікава можливість мені випала бути у вас в служінні, хоча ми живемо недалеко, Тарпон Спрінг Церква, де служіння несе пасторське брат Ніколай Плітньов. Так вийшло, що ми своєю сім'єю, я своєю дружиною, ми разом святкуємо 30 років спільного життя. І Бог благословив нас, ми маємо, діти зробили для нас віддих, можемо віддихати і разом бути у вас в гостях. Слава нашому Господу! Це милість Божа, Бог дарував семеро дітей, семеро внуків. Віримо, що і далі Бог благословить сім'ю милістю і ласкою своєю. Я хотів би в цей ранок, щоб ми вникнули в Слово Господнє і почули, що Господь сьогодні говорить до нас. Це Слово Господь говорив до мене через багато років мого життя, і це істина, яка сьогодні хотів би я передати для вас, брати і сестри, Церкві Христовій. Ви знаєте, те, що Бог відкривав мені через дійсно багато років мого життя, християнського мого служіння і слідування за Господом. Я хотів би, щоб ми відкрили разом друге пісня апостола Павла до Тимофія, третій розділ. Я буду читати тільки один вірш спочатку. Це 12-й вірш. Апостол Павло пише до Тимофія, служителя, який був на острові Кріт, це в Середземному морі, він ніс там пастирське служіння, одночасно допомагав апостолу Павлу в його подорожах, в його місійному служінні, і далі він став єпископом теж Церкви Христової. Написано такі слова: «Та й усі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані». Я хотів би говорити, ви знаєте, трошки про зміст християнського страждання. І апостол Павел, ви знаєте, виражає такими словами, що всі. Слово «усі» – це означає, ви знаєте, в англійському «all». Ми всі розуміємо, всі – це всі, тобто без виключення. Немає виключення. Що прийде християнське страждання, гоніння для всіх людей, і там написано, до яких людей. Хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, або в англійському перекладі подобається «live godly life». «Godly life» – це подібно до Бога, або Бог, хто хоче жити божественним життям, хто хоче не просто жити, ви знаєте, простим, таким теплим християнським життям, не просто мати християнську, ви знаєте, якийсь образ поведінки чи життя, але жити дійсно подібним життям на Бога, godly life. Хто хоче жити таким життям, подібним на Бога в Ісусі Христі, хто хоче бути живим християнином, хто хоче бути дійсно тілом Ісуса Христа, Церковою Христовою, ви знаєте, він, каже Слово Боже, буде гонимий. Іншими словами, вибір наш слідувати за Господом, воно зразу автоматично нас ставить категорію, що ми будемо переслідувані або будемо гонимі. Ви знаєте, коли читати цю істину Слово Боже, апостол Павел вище говорить про останні часи до свого слуги Тимофія. Він говорить такі слова, що в останні часи будуть тяжкі часи. Останні часи будуть дуже тяжкі часи, тому що буде настільки велике намноження беззаконня, що тяжко собі навіть уявити. І далі написано Слово Боже, що навіть віруючі люди, я так кажу, християни, вони будуть мати зовнішній вигляд побожності, але внутрішньо, каже Слово Боже, вони його сили або духовного змісту, або духовного життя, християнського повноцінного життя в них не буде. Вигляд в них ще залишиться, але внутрішнього життя не буде. Вони, каже, сили Господні відреклися. І апостол Павел серйозно звертається до свого слуги і говорить такі слова, свого служителя, говорить такі слова, таких навіть що? Відвертайся. Втікай від таких, з такими не спілкуйся. Іншими словами, навіть трудності, проблеми будуть в Церкві Христовій, тому що люди будуть одні, які захочуть жити за тілом, а інші будуть жити за духом. І далі апостол Павло перераховує і каже, які він мав трудності, які він мав переживання. Перше всього він називає, що це духовна боротьба, в якій ми всі разом живемо, разом ми всі люди. І апостол Павло взагалі в Галаті говорить конкретно за цю боротьбу, що тіло і дух, вони є протилежні один одному. І тому перше, що ми зустрічаємо боротьбу і страждання, це тоді, коли вона є всередині в нас. Ніхто зовні нас не переслідує, ніхто зовні нас не гонить, але це є боротьба всередині в нас. Кожний день ми робимо вибір в нашому житті, добро чи зло.
послухати Господа, послідувати за ним чи зробити свою волю. І це ставить нас, ви знаєте, в категорію тих, які постійно борються. Постійно стоїть в них, ви знаєте, боротьба. Цікаво, апостол Павел теж, Яків, написано такі слова, Якова, написано, що пожадання зачавши народжує гріх, а гріх зачавши народжує смерть. Іншими словами, спокуса це ще не є гріх, але це є те, що якщо ми впадемо в спокусу, в англійському слові yield to temptation, іншими словами, ти уступиш спокусі, ти впадеш в спокусу, то воно стане тобі гріхом. А гріх зачавши народжує смерть. Іншими словами, спокуса це, я так можна сказати, це перехрестя. Після цього перехрестя одні люди підуть переможцями. Ми скажемо, слава Господу, правда? А інші люди підуть грішниками. І перед нами стоїть вибір. На цьому перехресті, чи ми зробимо правильно наше рішення, чи ми йдемо правильною дорогою. Дорогою слідування за Ісусом Христом, яка, вона каже, Слово Боже, це будуть переслідування, бажання жити побожно, так як хоче Господь, воно принесе нам страждання, принесе гоніння. І цікаво, апостол Павло Галатів пише, що тіло і дух, вони постійно супротивні один одному. Бо тіло бажає противного духу, а дух бажає противного тілу. І вона постійно є боротьба. І апостол Павло далі каже, ходіть за духом, і ви не вчините пожадання тіла. Це є вже духовне ведення, це є духовне життя християнина, ходити за духом, слухатися, що Господь говорить нам, ходити за духом, як нам виконувати Його святу волю. І далі апостол Павло говорить такі слова, а ті, хто Христові, Ісусові, вони розп'яли свої тіла з гріхами і з пожаданнями. Іншими словами, християнське життя – це настільки серйозна боротьба, що кожен день розпинання. Хто цього хоче, брати мої сестри? Ми приїхали в країну, де є свобода, правда? Де всього так багато пропонується сьогодні нам. Ви знаєте, і ніхто не хоче розпинати себе, ніхто не хоче вмирати. Апостол Павло, ми дивимося на нього як великого мужа віри, як великого апостола, він говорить слідуючі слова, він говорить про своє кожноденне життя. Він каже, я щодень, пам'ятаєте, що там написано? Умираю, перше написано в одному місці. Я щодень умираю. Апостол Павло, ти ж муж Божий, ти ж маєш Боже відкриття, ти ж, як кажуть, Божий чоловік, апостол Ісуса Христа. І апостол Павло пише відкрито нам про своє життя. Я щодень умираю. В іншому місці воно говорить такі слова, він говорить про своє життя. Я щодень, каже, неволю і умертвляю тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, самому не залишитися негідним. Ось християнське життя. Не всі цього хочуть, але є в цьому бенефіти, як апостол Павло далі говорить, що про воскресіння і смерть, як написано так, первісток Христос, а потім Христові під час Його приходу. А я додаю, ті, хто розп'яли себе, хто розпинали себе в гріхах і пожеданнях. Церква Ісуса Христа. А що буде з тими, хто не розпинають, хто не борються, хто легко уступають сьогодні спокусі і гріху? Ви знаєте, цікаво замітити, що ми живемо в такий час. Цікаво ми замітити, що ми живемо в такий час, що взагалі цікаво замітити, що кожний період життя християн на землі були якісь особливі трудності переживання і переслідування. В життя апостолів, замітьте, вже були переслідування. Чому? Тому що вони були послідовниками Христа, вони в них знавали християн і їх переслідували. Ви знаєте, амфітеатри, ви знаєте, це все розпинання на хрестах. Ми все це знаємо, переслідування християн. Слідуюче, що війшло в церкву, це лжегоніння. Або, вніше, я правильно сказати, лжевчення, лженауки. І це було також трудністю, це було проблемою переслідування для віруючих людей. І ви знаєте, і далі, це кожний раз були якісь трудності. І цікаво замітити, що ми, які виїхали з Радянського Союзу, ми мали також переслідування. І що цікаво замітити, що переслідування очищало церкву. Ви скажете, амінь, браття, сестри? Легше було жити. Я відкрито вам скажу. Легше було служити Господу. Коли казали, не можна йти на богослужіння, ми спішили. Коли казали, не голосно не молитися, а ми так кричали, молилися, ви знаєте, слави нашого Господа. Сьогодні ми маємо ще одне страждання, або ще спокусу, або ще одне випробування. Я хочу сказати, воно не менше і не легше, ніж ми пройшли. І ви всі розумієте, це випробування або страждання – у свободі. У свободі, при свободі. Ти можеш вибрати добре жити, чи жити справедливо і чесно, жити.
Я тільки маленький приклад, і такий приведу прикладно із нашого життя. Тут в Америці, ви всі це переживаєте кожен день. Молодь наша, яка є в школах, техніках, коледжах, ви знаєте, є таке слово називається «pure pressure». Що вони переживають там? Я що тобі дають закурити? Чи кажуть там про якісь інтимні відносини, чи щось інше, і ти відкажешся? Ви знаєте, вони з тебе сміються. І молодь відчуває цей «pure pressure» тільки самими, цей тиск, це давлення, коли тобі скажуть, чи ти куриш, або візьми закури. Якщо ти скажеш, я не курю, я християнин, або я є віруюча людина, я не хочу це робити, я не буду це робити. Ви знаєте, тебе відкинуть з цього суспільства. Ти не будеш мати цих друзів. Тебе будуть просто не сприймати. І молода людина, вже студент в школі, він робить рішення. Або вибрати Ісуса Христа і сказати «ні гріху», або просто уступити цим спокусам і стати просто другом для всіх, або стати всім іншим, всім, як всі інші. Просто-напросто одинаково. Старші люди, ви знаєте, які приїхали сюди в Америку, розказують, кажуть, ми прийшли, каже, а нас в офісі записують. Нас, каже, виробляють ССАЙ. І, каже, запитують вас, а ви живете разом чи окремо? Нам були здивовані. Ми, слов'яни, віруючі люди, християни, і нас задають таке запитання. І вони запитують, а чого ви нас так запитуєте? Чого ви нас запитуєте в цьому офісі? А вони кажуть просто, ваш ССАЙ буде $300, якщо ви живете разом. Але якщо ви даєте інші адреса, і ви живете окремо, вам не треба розводитися, нічого дати інші адреса. Ви будете получати по $500. Чуєте, мої браті і сестри? І ми стоїмо перед вибором. Пройшли страждання, пройшли тюрми, переслідування, проблеми. А сьогодні задають питання, ти можеш мати $500, і він може мати $500. Ви будете гарно жити, ви собі живіть разом. Ну, на документах ви будете мати інші адреса. Нічого страшного нема, правда? Сьогодні брат чи сестра, ви знаєте, ми подаємо на такси. Ну, напишу 10 тисяч, заробив 20. Ну, з мене менше знімуть, заробив. Все ж таки можна ще на один екстра вікейшн поїхати, бо гарну машину купити, правда? І ми маємо ці спокуси на кожному шляху нашого життя. Я пам'ятаю, недавно спілкуючись з одним братом, говорю з ним, і він розказує мені за свій бізнес і каже, брат, ти знаєш що, в моєму бізнесі чесно, каже, це неможливо. Прямо ти каже, моїй бізнес вести, це неможливо чесно. Я тільки задаю питання, а як ти ще далі ведеш бізнес? Ви зрозуміли, браті мої сестри? Бізнес чесно вести не можна його, те, що він відведе. Але він далі залишається в бізнесі. Він далі є членом церкви Ісуса Христа, в іншій місцевої церкви. Запитання, чи є церкви Ісуса Христа. Він далі несе, можливо, якесь служіння, і ми далі цим живемо, ми з чим живаємося. І тому каже апостол Павло, каже до Тимофія, каже, тримайся здорової науки, каже, бо ти правильно з дитинства навчений, каже, ти знаєш Слово Боже, ти знаєш, як правильно жити, щоб всі ті, хто хоче жити побожно, хто хоче бути подібний на Ісуса Христа, хто хоче мати побожне життя, вони будуть переслідувані. Браття мої, сестри, я хотів би, щоб ми донесли для себе цю істину. Іншими словами, тільки втікання від страждання, втікання або бажання доброго життя, воно вже ставить нас в проблему, ставить нам такі спокуси, які тяжко нам перейти і пережити. Ми, прикладно, можемо подивитися тільки одне місце Слова Божого, прикладно, це апостол Павло пише про тих людей, які хочуть жити краще, які хочуть просто збагатитися. Давайте відкриємо це Слово Боже. Що каже Слово Боже про таких людей, які вони мають переживання? Написано такі слова. Це я буду читати 1 Тимофія, 6 розділ, з 8 і 9 вірші. Будьте уважні, брати і сестри. Написано такі слова. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені, будьмо з того. Каже Слово Боже, є правдиве благочестя бути задоволений тим, що ти маєш. Це є від того, що ти маєш, а це є твій дух. Це внутрі в тебе. Я маю Ісуса, від кого від мене ніхто не забере, ви знаєте, і тому я є вже задоволений. А ще каже Слово Боже, маєте хліб, а маєте ще одежу, оце я вже задоволений. Я можу зустріти брата, сестру і сказати так, брат, як в тебе справи? Чудово! Слава Господу, чому? Я мав хліб сьогодні рано, і я маю одежу. І я є задоволений. Слава Господу! І це є дух, це внутрі в нас, це християнство правдиве, ви знаєте, тішитися тим, що ти маєш Ісуса. Ви знаєте, каже, ну, Боже, з ним ми маємо все. І нижче написано такі слова. А ті, хто хоче багатіти, замітьте, вони ще не збагатіли. В них тільки серце появилося таке бажання, я хочу бути багатим. Здається, це нічого поганого немає, добре жити. Часто Бог благословляє нас і матеріально, це є правда. Але коли воно в ущерб є духовному, ви знаєте, отут є розбіжність, отут є неправда,
Отут якраз і проблема. Хто хоче багатіти, каже Слово Боже, упадають у спокуси. Замітьте. Тільки бажання зародилося в серці стати багатим. Каже Біблія, Слово Боже, каже, це не мої слова, браті мої сестри. Вони впадають в різні спокуси. А далі написано, у сітку. Каже, та вчислені нерозумні та шкідливі пожадливості. Різні проблеми стаються. Що тяжко навіть виразити це. Що написано, що втручають людей на загладу і загибель. Іншими словами, люди попадають в сітку, а потім вони попадають в загибель. Часто дивишся, бадішап, чи якийсь там ріпейршап слов'янська, чи що. Почалося, вони просто розбирали машини, просто ремонтували машини. Заїхало ще пару слов'янських друзів. Привезли пиво, поласувалися вином. А далі закінчилися проблемами, правда? А далі закінчилася проблема. Людина відходить від Господа, браття мої, сестри. Це серйозне слово, я хотів би, щоб Дух Святий сьогодні говорив до кожного з нас, зокрема, і що Господь говорить і в моєму серці. І тому нам потрібно, ви знаєте, серйозно взяти собі це до серця, не втікати від страждання, не боятися страждання. І далі апостол Павло каже, це є інша сторона, це лжевчення. Люди, які противляться правді, це є лженаука, яка часто входить в церкві. І люди, коли, ви знаєте, не згоджуються з тим, вони якісь незрозумілі, їх часто не сприймають. Християнин не повинен остатись, не бояться остатися одним, якщо він йде за Ісусом Христом. Браті мої сестри, це є секрет святого життя. Не боятися страждати, не боятися сказати правду, не боятися сказати, це є гріх, це є неправильно, це є нечесно, це є несправедливо, незалежно, що навіть всі люди думають. Ісус Христос цікаво вчив такі слова. І останнє, я хотів би згадати вже, коли йду до цього переслідування, це за та страждання за Ісуса Христа, конкретно за віру в Ісуса. Цікаво, що вчив Ісус Христос. Я хотів би коротенько на прикладі Петра показати це. Я буду йти до закінчення. Час швидко біжить. Ви знаєте, написано такі слова. Христос, на прикладі Петра, як він почав падати через те, що та істина в ньому не була сприйнята. Цікаво замітити найперше, що апостоли Ісуса Христа, вони чекали Христа по-іншому. Замітьте, підійшли до Христа і кажуть, давай ми будемо справа і зліва, каже, в тебе, по праворуч і ліворуч. Правда, як ти цар, а ми помічники. Правда? Оце в них уявлення Христа на землі. Каже, ми тебе, каже, зробимо царем, каже. І вони розуміли, що він дасть свободу євреям, ви знаєте, від римського гніту, від цього рабства. І так собі вони уявляли. Хто буде перший і так далі. Вони ці всі речі уявляли. І ось Христос говорить такі слова, це Матфія 16 розділ, такі слова. Він починає говорити за свої страждання, з 24-го вірша, з 21-го вірша, про свої муки, що йому потрібно йти в Єрусалим, пострадати багато від старших. Це Матфія 16, 21. Первосвящеників, книжників, вбитому бути воскреснути третього дня. І ось бачимо, Петро підходить, самий близький, такий любимий учень Ісуса Христа, ревнивий, відводить Христа на бік і каже йому, Петро став йому докоряти і казати, «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». І він обернувся і промовив Петрові, відступися від мене, сатано. Ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. Замітьте, падіння Петра і відречення Петра почалося не в домі первосвященника, коли служанка підійшла і каже, чи то ти не з тих, що, каже, були з ним? А інша підходить і каже, і мова твоя видає тебе. Знаєте, це не почалося його падіння. Падіння Петра почалося набагато раніше. Це 3 місяці перед тим. Спочатку велике відкриття, велике визнання. Ти Христос, Син Бога Живого. І каже Христос, не тіло і кров відкрили тобі, але каже Отець мій Небесний, це цей вищий вірш цього ж розділу. І буквально Христос зразу їм говорить про ці слова, що каже, мені потрібно йти на страждання, на смерть, бути вбитому, на третій день воскреснути. Апостол Петро не розуміє концепцію християнського життя, слідування за Христом і християнського страждання. І просто йому каже, Христос, пожалій себе. Христос, кай тобі цього не буде. І це, ви знаєте, вже була проблема в серці Петра, що він не хотів страждати. Для чого страждати, ви знаєте? Ми чекаємо царя, ми чекаємо царства, ми не хочемо страждати. І це сталося проблемою. І далі 24-й вірш і нижче Христос пояснює, що це значить християнське життя. Каже, промовив тоді Ісус учням своїм, коли хоче, хто йти вслід за мною, замітьте, хто хоче йти вслід за мною, ми кажемо, Ісус, ми хочемо, ми послідувати за тобою. Христос каже нам сьогодні умови. Перше, хай зречеться самого себе.
відречеться від свого «я», від цього гріховного того, що є в нашому гріховному тілі. І каже, хай візьме свого щоденного Христа, свого Христа, і йде вслід за мною. Вслід за Ісусом Христом, іншими словами. Так, як Христос слід ступав, так ми слід у слід за Ісусом Христом. Не вправо, не уходячи від ніліво. І далі Христос каже, бо хто хоче свою душу спасти, той погубить її. Хто ж каже, за мене свою душу погубить, той знайде її. Іншими словами, нам бути потрібно готовими заради Ісуса Христа навіть вмерти. І далі Христос каже, яка користь людині, що вона здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою. Іншими словами, сьогодні стоїть запитання, як нам жити свято? Я скажу вам правду, що мій Бог відкрив секрет святого життя. І коли апостол Петро, пройшовши, ви знаєте, оце падіння, нерозуміння страждання, відречення, потім Христос його знов кличе, знов прощає його. В своєму пісні він говорить такі слова, і цікаво замітити, що каже апостол Петро в своєму пісні про християнське страждання, про, я скажу так, секрет святого життя. Відкриває такими словами 1 Петра, 4 розділ, 1 вірш. Написано такі слова. «Отож, коли Христос постраждав за нас, то озбройтесь і ви тією самою думкою, бо хто, каже, тілом постраждав, той перестав грішити». Браті мої сестри, чи чуєте ви, що говорить Слово Боже? Саме той апостол Петро, який не розумів, який не хотів страждати, запитали, чи ти цей був? Ви знаєте, це пряме запитання, іншими словами, якщо ти був з Ісусом, і ти визнаєш, що ти був з Ісусом, то ми будемо зараз робити то саме, що Ісусові, правда? Його били, йому плювали в лице, його били палками, його просто іздівалися над ним. Апостол Петро цього не хотів. І в тому якраз стався секрет, що коли Христа прийшли, забрали, написано, що учні всі що зробили? Розбіглися. Всі просто оставили його. Чому? Тому що Христос йде на страждання, а ми цього не хочемо, а ми цього не чекали. І апостол Петро каже, тому озбройтеся цією думкою. Якщо Христос постраждав за вас, то ви маєте ту саму думку, живіть тою самою думкою, що якщо Христос постраждав, щоб і вам також страждати за Христа і з Ісусом Христом. Бо той, хто живе такою думкою, він, каже, Слово Боже, перестав грішити. Ви знаєте, я замітив, це секрет в своєму житті. Якщо я був в школі, з мене, якщо я сказав, що я з віруючої сім'ї, сміялися. Я був готовий, хай сміються, але я з Ісусом Христом, я послідовник Христа. Треба було йти в армії, якщо ти сказав, що ти віруючий, а ще відрікаєшся, чи від зброї, чи всього, візьмуть тебе в якісь там, ви знаєте, інші війська і так далі, і тому подібне, можуть в тюрму посадити. Я сказав, я християнин, я віруючий. І коли я йшов, я прощався з рідними, я розумів, що мене можуть посадити. Буквально пару місяців перед армією я заключив заповідь з Господом і сказав, Ісус, я йду за тобою. Ти є центр мого життя. Ти моя основа. Я з тобою зможу все пройти. Я з тобою можу тільки жити. Я тобі віддаю своє життя. Незалежно, що станеться в моєму житті. Якщо тюрма, я йду за тобою. Ви знаєте, браття мої і сестри, ми повинні жити цими думками. Я не говорю це як приклад. Приїхали ми в Америку, і ми зробили принцип. Ми живемо по слову Господньому. Коли я прийняв служіння і робив другу зміну, я сказав, я йду на першу зміну. Але я знав, що я йду, я буду вечором з сім'єю, я буду в церкві вечором. Я поставив умову перед Господом, Господи, любу працю, яку ти мені даш. Я працював і CNC-оперейтором, мав хорошу роботу. А через те, що ні служіння, в мене сім'я була вже тоді п'ятеро дітей, я поставив питання, сказав, Господи, дай мені любу працю. Я прийшов в швейний цех, було різних там різних праць, мене ніде не взяли. Моя мова, я тільки прилетів в Америку. Мене взяли в швейний цех, жіночий цех, і я працював закройщиком. Але в мене була ціль. Ісус, це і ти основа мого життя. І апостол Павло говорить Філіппіан, теж в першому розі, такі слова, 19 вірші. Говорить такі слова, каже, що нам, каже, таке дано добродійство, щоб не тільки вірувати в Ісуса Христа, але разом з ним і страждати. Браті мої сестри, якщо ми хочемо бути щирими християнами, якщо ми хочемо бути дійсно дітьми Божими і щирими, реальними, живими християнами, і дійсно церкві Ісуса Христа нам потрібно сьогодні зробити серйозний вибір. Якщо моє життя перехрестя, на яких я сьогодні вибори, стоїть сьогодні в мене питання, якщо це не є по волі Господній, я повинен сказати ні. Христос – це основа і центр мого життя.
Царство Боже силою береться від Івана Хрестителя. І той, хто досягає зусилля, вони досягають Його. Браті, сестри, не бійтеся страждати. Якщо з Ісусом Христом Біблія каже, страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, яка має з'явитися в нас. Слава Господу! Алілуя нашому Богу! Ми дивимося на славу, ми дивимося на воздаяння. Каже Христос, мене гнали, і що? І вас будуть гнати. Моїх слів слухали. І вас будуть слухати. Слава Господу нашому. І далі каже Слово Боже, такі слова. Каже, блаженні ви, якщо за правду страждаєте. Не за неправду посадили, тому що вкрав, вбив, чи там, ви знаєте, обікрав, чи щось зробив. Блаженні ви, якщо за правду страждаєте, і каже Слово Боже, чому? Тому що Дух Божий і Дух Слави, Він спочиває на вас. Браття мої, сестри, я хотів би, щоб ви знаєте, Дух Божий, Він спочивав на церкві в Нурпорті. Він спочивав на вас, браті і сестри, на ваших сім'ях, на ваших бізнесах. Все, що ви робите, що торкається рука ваша. Щоб Бог благословив служителів, щоб вони, щоб Бог їм дає відповідальність. Щоб дійсно церква Господня була жива церква, яка готова сьогодні віддати за Ісуса Христа все. Кожний день умирати, кожний день слідувати за Господом, розбирати, розпинати своє гріховне тіло в гріховних пожеданнях, для того, щоб лише воля Господня і ім'я Господнє було благословенне і прославлене. Якщо щось не так було в нашому житті, ми десь уступили, ми відійшли. Сьогодні Бог нам дає цей прекрасний день покаятися, сказати, Господи, прости мене. Я заради цього екстра рубля, я втікав і сказав неправду. Я обманув, продаючи машину. Я обманув, зробив там неправильно. Прости мене, Господи, а дай повернутися і дай жити свято перед лицем Твоїм во ім'я Ісуса Христа. Хай Дух Божий слави Він панує на нас. Схилимося на наші коліна разом по славу ім'я.